Первое. Значит, смотрите, мы сейчас будем зачитывать и принимать, так сказать, путем поднятия рук их решений. Пожалуйста, зачитайте каждый, о чем идет речь. Потому что здесь присутствуют, кроме депутатов, еще и жители села, чтобы они не думали, что вы о чем что-то не голосуете. Будь ласка. И второе. Я как депутат прошу, что вчера я предложение делал по поводу правила проведения этого опроса. Прошу зачитать, да. Я хочу, чтобы зачитали, да, и поставили на голосование. Зараз я зачитаю, давайте, що? Проект рішення? Ні, я зараз зачитаю по ходу, членів комісії, давайте, так? Ми, так, Давиде, що сьогодні ми членів комісії затверджуємо і спостерігачі, так? Потім ми зачитаємо ваше... Зачитаємо, да, так, по ходу будемо, так. Хорошо. Каже, є ще предложення, Валентин Дмитрович? Ну, давайте вот, если мы не хотим ставить печати, это всячески вот оно отвергается. Хорошо, давайте вот на самом бюллетне пусть члены комиссии тоже ставят свою подпись. Ну хоть как-то защитить. Талоне, не на корешке, да, вот а на самом бюллетне. Вот тут чисто строка, вот две подписи. Двое членов комиссии. Это было на временном талоне. Все хозяева, вы извините, вы захотите хозяева. Скажу так, подпись однаковою не буває завжди всі. Це не захищені будуть бюлетні, як ви кажете. Тут ви поставите таку карлючку, потім ви поставите другу карлючку. І потім ви скажете, що це вже сфальсифіковано. Шановні, я вам вчора на комісіях розказувала, як проводяться вибори. Якщо вам не зрозуміло, я ще раз вам можу розказати. Ви, комісія, отримує у суботу бюлетні по кількості виборців. По кількості виборців. Приймає бюлетні. Зложи їх в сейф, опечатує вся комісія в присутності. Зранку приходить вся, ставить печаті, вложив в сейф, опечатує. Зранку приходить вся комісія приходить, відкриває сейф, а пришитує бюлетні, вложив в сейф. Приходить зранку, відкриває якийсь сейф, якийсь опечатаний, виймає бюлетні, знову їх перешитує, ці бюлетні. Вони повинні зійтися по... Я дуже чекала цього. Комісії по списках роздаються бюлетні, скільки кількість виборців по вулицях. Скільки виборців, стільки бюлетнів видали. Приходить виборець з паспортом до вас. Бере бюлетень, бере, розписується, ви знаходите його в списках, дає вам паспорт, знаходите в списках, він розписується. Розписується на отривному талоні. Печать стоїть наполовину на отривному талоні, половину на бюлетні. Відриваєте бюлетень. Іде людина, поставила галочку, пішла, кинула у скриньку. Закінчилася робота, закрили дільницю. Перешитуєте, скільки підписів у вас по списках, скільки у вас відривних талонів залишилося, і скільки у вас в скриньки кинуто, і скільки невикористаних бюлетнів. Оце у вас повинно зійтися. Я не розумію, яка може бути фальсифікація при комісії, як ви кажете, половину на половину, при спостерігачах. І я так розумію, що в нас буде телебачення працювати в автономному режимі цілий день. Цілодобово, мабуть, поки не почитають бюлетні. От я не розумію, де ви тут можете знайти фальсифікацію. От, да, Валентина Петровна, я хочу спрашивати, я підтримую. Шановні, до нас приєднався депутат районної ради Кривенко Сергій Олександр, що це було? Будь ласка, приєднуйтеся. Ми постоїмо. Проходьте, Сергій Олександрович. Давайте проходьте про нас. Так, так. Люди спрашують, ось не депутати, яка типографія буде бюлітні?